Слава Україні! Розпочалась 465-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну та застосовувати тактику терору щодо населення України. Минулої доби противник завдав 67 авіаційних та 17 ракетних ударів, здійснив 91 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Завдав авіаційних ударів в районі Огірцево Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Янжулівка, Леонівка та Грем'я з Чернігівської області, Нововасилівка, Середнабуда, Ромашкове, Атинське, Бесалівка, Біловоди, Басівка, Юнаківка, Покровка, Новодмитрівка, Велика Писарівка Сумської області, а також Уди, Козача Лопань, Ветеринарне, Гоптівка, Пильне, Зелене, Верхня Писарівка, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Зибане, Рибалкине, Бударки, Землянки, Чугунівка, Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби, що минула, противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Дворічанське, Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Кутьківка, Кислівка, Табаївка, Котлярівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Макіївки Луганської області та Спірного на Донеччині, завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Іванівки і Спірного Донецької. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка на Луганщині та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Іванівського, успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Білої Гори та Часового Яру Донецької області, а також ракетного по Дружківці. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Часів Яр, Іванівське, Предтечине, Біла Гора та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Здійснив артилерійських обстрілів населених пунктів Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку минулої доби противник вів наступальні дії в районі міста Мар'їнка. Проте наші захисники відбили усі 14 ворожих атак. Противник зазнав значних втрат у живій силі та техніці. Водночас ворог продовжує знищувати наші міста і села. Завдав авіаударів по Мар'їнці та Катеринівці. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Причистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Причистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Ольгівського та Новоданилівки Запорізької області, а також Веселого, Козацького та Одрадокам'янки Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Времівка Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Малатокмачка, Оріхів, Комишуваха та Новоандріївка Запорізької області, Береслав, Антонівка Херсонської області, місто Херсон, а також Очаків Миколаївської області. Для поповнення втрат у живій силі противник продовжує агітувати власне населення до проходження військової служби у різний спосіб. Так, у місті Зоринськ Алтайського краю представники кримінально-виконавчої служби проводять роз'яснювальну роботу серед осіб, які мають умовно-дострокове звільнення від відбування покарання. Агітують щодо підписання ними контракту на 3-5 місяців військової служби. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 15 ударів по району зосередження особового складу, а також 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено 15 крилатих ракет та 17 ударних БПЛА противника типу «Шахет-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, 2 склади боєприпасів, 2 станції радіоелектронної боротьби,
радіолокаційну станцію та реактивну систему залпового вогню противника. Загалом українські воїни ліквідували 560 російських окупантів, знищили 10 танків, 12 бойових броньованих машин, 32 артилерійських системи, 7 РСЗВ, 7 засобів ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 15 крилатих ракет, 22 автомобілі та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!